Знову зима. На Прикарпатті лавинна небезпека. Львівщину засипає снігом. У гірських районах температура подекуди опустилася нижче нуля. Скільки ще весна буде на паузі, з'ясувала Христина Гашенко. Привіт. От виїжджає зі Східниці 14 квітня. А це вже Старосамбірський район Городина. Квіти і дерева вкриті весняним снігом. Такого, кажуть місцеві, не очікували. Ще вчора садили картоплю. 15 сотих. Сусіди ще більше садили. Тут сусід 30 сотих посадив, там 20 хто як, дехто гектар. Звичайно, що переживаємо, але не знаю. А що, ти нічого не зміниш? Тепер головне, щоб не було морозу, кажуть люди, бо втратять урожай. Тут було два рідки посіяну бурака червоного, два рідки моркви. А ще салат і редиска. Пенсіонерка Катерина Яцик показує грядку. Її жінка засадила кілька днів тому. Насіння від примхливої погоди уберегла під агроволокном. Та й потім теж вже накриваю, поки навіть посходить, вже посходить. І чуть приморозок бере, то накриваємо, щоб зберегти трошки це його. Весна зовсім інша. Пізня і, бачите, довго сніги. Та чи не найбільше від весняних снігів потерпають бджоли? Менше буде бджіл, значить, в такому випадку вони не зможуть, якщо період цвітіння всіх рослин в один час станеться, то менше вони її запилять і менше нектару принесуть. Такої холодної весни місцеві жителі не пригадують. За свої 60 років давно не пам'ятаю, як квітень такий був голодний. Хіба ще як пацаном жив, якщо він то Пасху йшли з мошпітити, я був ще маленький, то теж такий во сніг десь був, квітні був. А от Марія Олійник тепла наразі не чекала, каже, за народними прикметами. Цьогоріч весна має бути затяжною. Діду вже десь то все записували. Ну, а ми вже так гадаємо самі по собі, що то, ага, ще листівок нема, значить, ще буде зимно. Бузьки прилетіли, сніг принесли. І так дивимося, які деякі птахи є, та і то так всі то говорять. Утім, прогнози гідрометцентру з народними не збігаються. Там налаштовані оптимістичніше. По Україні більш теплу погоду очікуємо вже після 24 квітня. Максимальна температура перейде в діапазон 15-20, може й вище. А отже, теплий одяг і парасольки будуть актуальними ще принаймні тиждень. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львівська область.